Волонтери Червоного Хреста з нагоди Всесвітнього дня першої медичної допомоги вирішили нагадати сімейним лікарям основи екстреної медицини. Спеціалісти кажуть, що саме вчасне надання першої медицини може значно знизити летальність серед постраждалих, зокрема від травм, ДТП та серцевих нападів. Сьогодні на сімейних лікарів возлагається дуже багато моментів різних. Вони, правильно ви сказали, вони первые. Первые идут, первые оказывают помощь различного характера, и в том числе и неотложную помощь, потому что это друг семьи, потому что это сейчас тот человек, кому обращается все население. Вміння надати першу медичну допомогу необхідно не лише медикам, а й рятувальникам, поліцейським та іншим людям. Саме тому Червоний Хрест в Одесі проводить чимало курсів з екстреної допомоги та готує кваліфікованих спеціалістів.